Досить багато українців говорять про те, особливо в діаспорі, про те, що тепер є п'ята хвиля міграції. Що після проголошення незалежності в Україні у 91-му році була перша хвиля міграції. Ці люди, які тепер вже у, я говорю чи про Америку, в Америці 25-30 років. І що від часу Майдану, від часу Януковича і війни ще до Америки приїхало ще п'ята хвиля міграції. І що є певні економічні причини і соціальні причини, чому вони відрізняються. Наприклад, бо четверта хвиля, їхній досвід був від Радянського Союзу, а ті, які приїжджають останніми роками, мають досвід незалежної України. Тобто сенс патріотизму, сенс, наприклад, із кожної хвилі еміграції говорить про те, що кадр України замерзає у певному етапі історії. То, наприклад, для моєї баби і для мого діда з обох сторін родини, їхній сенс, що є українське, їхнє розуміння, що їхнє розуміння українства походить від польської окупації між війнами. І ми бачимо, що після кожної хвилі остання хвиля по-іншому реагує до найновішої хвилі. То, наприклад, після хвилі у ранніх 90-х років, після незалежності, досить часто говорили про як зберегти українство, українську ідентичність у належності до громадських організацій, які вже існували, і до церков, які вже існували. Але це означало, що до певної міри існувала асиміляція зі двох сторін. Асиміляція до американського англомовного суспільства, а також асиміляція до полонізованої української громади, і яка мала інші цінності, можливо, до тих, які приїхали 50 чи 40 років пізніше. І ще й ті мали інший підхід до українства, ніж мали, наприклад, перша хвиля. То мені кажуть новоприбулі, які останніми роками приїжджають до Америки, що була велика біль, що експеримент, якщо ми могли так сказати, я не хочу нікого образити, але скажемо, що це був експеримент української незалежності, хоча він був на непоганій основі, у сенсі, що, як казали політики західноєвропейські у 19 столітті, що кожний нарід повинен мати свою власну державу. Це не конче, так світ не діє. Ми знаємо по цілій, особливо в арабському світі є дуже багато держав, які взагалі не полягають над етнічними групами, над народами. В Африці особливо стільки народів, а лише 50 держав. То вони казали, було гарно, що українці могли мати свою власну державу, але між часі олігархи, які, можливо, мали більш може, не аж так багато патріотизму до українського народу,
але більше вживали цю державу для свого власного збільшення свого заробітку, які, можливо, навіть не були і належали до українського народу. І справді, через те, що економічна криза в Україні така погана і така строга, що не тільки, що вони справді не в тому, що вони не хочуть бути українцями, а в тому, що вони просто мусять вижити. І не можуть. Особливо ті, які приходять із менших міст, наприклад, навіть із міст, як Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ, Тернопіль на заході, бо в Шикаго дуже багато із тих міст, але навіть із Дніпра чи з Миколаєва, люди із цілої України тепер емігрують. І вони розуміють, що вони мають до вибору або перенестися до Києва і справді на ринку в Києві боротися за копійки, або вони можуть, і ці професійні люди, або вони можуть приїхати до Америки, хоча вони мають вищу освіту, і працювати на величезний заробіток, але не по фаху. Але то вони не тільки зберігають свою людськість і свою гідність у сенсі, що вони можуть годувати своїх дітей, наприклад, і себе годувати, і мати дах над головою, але вони також, і це другорядний пріоритет, але вони можуть майже відновити сенс гордості, що вони українці. Бо так легше в діаспорі. Бо можна відрізняти свій економічний добробут від своїх етнічних цінностей і свою віру і так далі. Від мого досвіду, я знаю, що в Шикаго останні 5 чи 10 років приїжджало страшно багато новоприбулих з України. Сотні тисяч приїхало з України до Шикаго останніми роками. Але але залежить до якої. Але залежить, наприклад, церкви і громадські організації, я думаю, чи це євангелізація у сенсі церкви, чи це просто, не знаю, яке слово вживати, маркетинг із сторони громадських організацій, не знають, як до людей, як новоприбулих притягнути. То я думаю, що дні, які той час, коли наша громада відпихала новоприбулих поза нами, ці дні були 20 років тому. Тепер громадські організації розуміють, і церкви розуміють, що треба притягати новоприбулих емігрантів. Бо факт тому, що наша громада справді програла у хили асиміляції. Але також, як я казав, в нас в Шикаго сотні тисяч людей, то коли приходять до церкви 500 тисяч чи тисячу людей, кажу, що це якась велика перемога. Але коли був блаженніший Святослав у Шикаго, він казав, я знаю,
що є більше українців і ще, напевно, більше греко-католиків, бо дуже багато в Чикаго є з Галичини, тут у Чикаго. То хоча добре і гарно, що у церкві є тисяча людей, він знає, що у Чикаго є порожні церкви, і що в Чикаго є також українці, які не ходять до церкви, які б, напевно, хотіли. То питання в тому, чи тепер між новоприбулими у церкві і у громадських організаціях є нова еліта? І чи просто по масштабу здається, що ціла громада приходить до церкви, але справді це є малий відсоток цілої громади, яка само зорганізувала яко елітою? І чи ті самі ситуації, які існували після Другої світової війни між депістами, повторюються? І я думаю, точно, 100% це все повторюється. І історія повторюється. Бо, знаєте, хоча до церкви ходять тисячі людей, може, і хоча це є малий відсоток всіх українців, які живуть у цьому районі, їхні діти, особливо, якщо батьки дуже працюють чи волонтерують в церкві, вони не говорять українською. І церква, головно, говорить українською.